Значить, перше, я дуже радий бути в Одесі. Для мене це одне з моїх самих улюблених міст. Я завжди про це говорив одеситам на концертах, скажу і зараз. Я мав честь вже бути в загоні тероборони і також спілкувався з очільниками області і міста. А найголовніше, я тільки що пройшовся по центру міста і побачив, як надійно воно захищене. Я хочу сказати всім одеситам і всім українцям, які зараз нас дивляться, Одеса в надійних руках, її захищає найкраща армія, найсміливіша армія на землі. Десятки тисяч людей записуються в тероборону, нема куди їх розміщати, а люди все йдуть і йдуть, і йдуть. Тому, якщо в когось ще до сьогоднішнього дня були якісь сумніви, то я хочу сказати абсолютно авторитетно, що ні Одесу, ні інші міста, такі як Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро, Харків і нашу столицю Київ, ворог ніколи не візьме. І для мене це дуже важливо, щоб всі це розуміли. Одеса і вся Україна будуть надійно захищені. Дякую. Я хочу подякувати. Подякувати. Ми разом, ми переможемо. Всі мають боротися незалежно від політичних поглядів, від політичних вподобань разом сьогодні на захист нашої країни. Дякую.